Сьогодні ми будемо вручати вам пакунок малюка. Це перший пакунок малюка, який ми вручаємо на території Миколаївської області. Я вас вітаю. Дозвольте, я вас привітаю з цим святом і хочу вам надати, будь ласка, ось пакунок малюка. Це дуже гарний, приємний подарунок, дійсно, бо це такі речі, як підгузки, і цього ніколи не буде забагато, цього завжди замало, бо ми вже дуже багато витратили за цей тиждень, що ми народилися. Це є надзвичайним подарунком, дійсно, і дуже приємно отримати. Дуже приємно, що уряд дійсно показує, що він піклується про новонароджених та про матерей. Це дуже приємно, дійсно, дуже гарний подарунок і дуже необхідний. Будемо користуватися з превеликим задоволенням. Вартість кожного пакунку – до 5 тисяч гривень. Отримати одноразову допомогу мають право всі породіллі без винятку. Полотенечко, пеленки водонепроницаемые, еще пеленочки, да, и бодики. Памперсів дуже багато. Сьогодні пощастило жителям міста Миколаєва отримати перші пакунки малюка, які прибули до нас в неділю. Ми чекали їх давно, чекали їх фактично з 1 вересня, для того, щоб дійсно ті жінки, які народили дитину після 1 вересня, змогли отримати мінімальний набор, який їм потрібен, як матерям, для своїх діточок, щоб вони могли забезпечити перші дні свого життя дітей, змогли почуватися себе спокійно, вільно і не хвилюватися, що їм потрібно кудись бігти і покупати якісь речі. До пакунку малюка входить 25 речей. Це пелюшки, термометр для води, плед-ковдра, рідке мило-шампунь тощо. Анастасія Коломієць також отримала пакунок малюка. 5 днів тому в її сім'ї з'явилась третя дитина. От я побачила в коробці памперси. Вони просто швидко закінчуються. Мені здається, на якийсь час це буде гарна допомога. Ось по цьому, а там є речі, які залишаються і на потім діткам. Я вважаю, це буде гарна допомога. Спасибо тим, хто позаботився об этом. Дякувати тим, хто подбав про це, особливо коли вже троє дітлахів, рахується кожна копійка. Ну і така допомога це дуже відчутна. Видавати породіллі пакунки немовляти – ініціатива уряду. Перша партія бейбі-боксів надійшла до Миколаївщини у кількості 298 комплектів. Поки що їх розподіляє між утримувачами Департамент соціального захисту Миколаївської ОДА. Згодом пакунки отримуватимуть у пологових будинках. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.